Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про видавничу справу під час війни та вподобання читачів сьогодні. В гостях нашої студії головний редактор видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олександре, дуже раді вас бачити, раді вітати в наших гостях. Давно не бачились і хочемо запитати, як же у вас справи. Минулого разу ви нам розповідали, що ваша друкарня була окупована, а в офіс було 4 прильоти, він зупинив свою роботу. Як зараз працює видавництво? Ну, ми налаштували роботу дистанційно, в офіс був 5-й прильот, тому там знаходитись не потрібно людям, тим більше, що більша частина наших працівників розкидана по світу в різних країнах, але майже всі залишилися працювати у видавництві, тому ми всі бізнес-процеси налагодили і зараз виходить книжок, як це не дивно, вдвічі більше, ніж до повномасштабного вторгнення. Тобто ми видаємо на місяць 50 назв в середньому. Налагодили роботу дистанційною, це вплинуло якось на продуктивність? Чи війна більш вплинула на продуктивність? Чи обставини саме цієї війни вплинули? На продуктивність вплинуло, по-перше, те, що всі дуже у видавництві активно налаштовані на роботу. А по-друге, що нас підтримав український читач тим, що багато купує наших книжок. Ми можемо сказати, що якщо взагалі книжковий ринок в примірниках впав в порівнянні з 19-м доковідним роком приблизно в 2,5 рази, то тим не менше є якась кількість українських видавців, яка витримала і яка збільшила випуск. Ось так. А скільки за цей рік вам вдалося видати книжок і яка їх тематика? Станом на сьогодні це приблизно 420 назв книжок. Значну частину складає українська світова класика. Це і є тим, куди фактично наші читачі налаштувалися, щоб в той час, коли є вільна хвилина, щоб піти від реальності. І виявилось, що Україна має величезну кількість досі невизнаних письменників через те, що в радянські часи їх замовчували, через те, що їх знищували. От я можу сказати про ті дві книжки, які вийшли якраз сьогодні. Так. Це перші два томи про письменників розстріляного відродження. Тут не тільки письменники, а й художники. Бо радянська влада знищувала і письменників, і художників, і музейників, митців, і драматургів, акторів. Фактично все, що було гордістю українського народу в інтелектуальній сфері, потрапило під цей каток. Це перші два томи з п'яти. Це величезна антологія, яка і для школярів, і для дорослих. Якраз зараз такі часи, що дуже часто одні ті книжки читають і дорослі, і старші школяри. Так. Бо вони подорослішали набагато раніше, ніж, може, моє покоління. І це книжки по українській історії. От тут виявляється, що нам дуже сильно не вистачає авторів, ми шукаємо авторів. І виявилося, що я як автор теж можу допомогти видавництву. І у мене вийшло вже 4 книжки з українськими істориками, розмов моїх. «Давня історія України» з одеситом Андрієм Красножоном. Книжка «Історія українських земель» з професором з Острога Петром Кралюком. І 2 книжки про українську історію з Данилом Яневським, київським істориком і журналістом. І зараз в роботі, я вперше це розповідаю публічно, величезний том моїх розмов з істориком Ярославом Грицаком. За який період ці 4 книжки ви випустили? Одна вийшла перед самим вторгненням, перша книжка з Данилом Яневським, всі інші вийшли друком між жовтнем минулого року і травнем цього року. В цей же час вийшло 2 книжки інтерв'ю в кожній по 10 чоловік. Це книжки називаються «10 розмов про майбутню Україну». Це політики, діячі культури, письменники, журналісти і військові. Третя така книжка виходить друком вже на початку жовтня.
Ну, скажімо, серед тих героїв, які там, Сергій Жадан, Віталій Кім, мер Івано-Франківська Марцинків, Андрій Курков, той же Данило Яневський і так далі. І виходить друга книжка наша з Андрієм Красножоном, яка вже про середньовічну історію України. Якщо ти маєш можливість спілкуватися з істориками, які мало того, що живуть в різних регіонах, але й мають різний науковий фах, то це виходять абсолютно різні книжки. Я зараз думаю про те, як поєднати різних, абсолютно різних істориків, мабуть, це буде 7 чоловік, під однією обкладинкою обговорити з ними одні і ті ж наукові теми. Які це можуть бути історики, яких, за яких особистостей ви хочете чіплятись саме в цьому? Ну, по-перше, це ті, про кого я сказав. Угу. По-друге, є ще кілька відомих істориків і публіцистів, такі як Сергій Плахій, як Олексій Толочка і як Олексій Мустафін. І я думаю, що в даному випадку саме в діалозі між істориками і повинна з'явитися нова сучасна історія України. Ми сьогодні можемо констатувати, що жоден шкільний підручник не відповідає часу. На жаль, вся наша шкільна програма багато років була під тиском, під впливом інформаційного потоку з Росії. І тільки зараз потрібно створювати новий продукт. Наприклад, я можу сказати, що абсолютно нове прочитання є книжок Дмитра Яворницького. Ми маємо тут тритомовик. Це повна його історія запорізьких казаків, яка перекладена українською мовою. Всі попередні видання, які були в Україні, вони були російською, так як він і писав. Так що ми можемо сказати, що це прем'єра книжки. Є там те, чого не знали, можливо, дніпряни, так, які знають Дмитра Яворницького до цього? Ну, ми ж взагалі не звикли аналізувати книжки. Угу. Я впевнений, що пересічним дніпрянам потрібно перечитати книжку свого відомого земляка. Ну, я, наприклад, скажу те, наприклад, про що вони дуже мало знали. Ви знаєте, що у нас було приватизовано Росією не тільки землі і частково письменницьке надбання, такі як, наприклад, Микола Гоголь або Булгаков. Росіяни робили з українців росіян, і всі казали, от коли ми в радянські часи чули, «Руський художник Репін», «Український художник Репін», україномовна людина з Чугуєва під Харковом. Він не хотів повертатись до більшовиків в більшовицьку Росію. Він дружив з Яворницьким. Яворницький навіть звідси йому надсилав в Фінляндію козацькі артефакти, які Репін використовував в своїх картинах. В останній картині він взагалі використав образ самого Яворницького в останній незакінченій картині, яка називалась «Гапак», яка зараз фактично похищена росіянами в Фінляндії останні років 10 тому. І ми розуміємо, що про це потрібно говорити. Пане Олександре, можна сказати, що останнім часом ви просто змінили, от ваше видавництво змінило напрямок трохи діяльності? Напрямок видавництва. В чому саме? Ну, по-перше, ми завжди багато видавали художньої літератури. Але, по-перше, тепер, якщо раніше українською було десь 70%, 30% російською, зараз ми маємо десь 80% українською, а 20% англійською, німецькою, французькою, польською, іспанською, італійською. І ніякої це світова, так? Та, іноді виходять книжки російською, потрібно про це сказати, що у нас є частина населення, яка не перейде повністю, ну, старше покоління на українську мову, і є українські автори, які пишуть російською, і я вважаю, що не потрібно робити повністю виключення всього, що пов'язано з російською мовою, бо це українсько-російська мова, це мова наших громадян.
Але дійсно книжковий ринок на сьогодні там 98% на два співвідношення російсько-української. Але ці 2% існують. Але головне, що я хотів сказати, 20% – це література іншими мовами. Це світове літературне надбання, класика, яку українці дуже активно купують цими мовами. Вони інтегруються в світ. Від того, що наші люди поїхали в Європу, безумовно, це трагедія, що вони вимушені були поїхати. Але це і колосальний плюс для тих людей, які вивчають мови, які стають громадянами світу, які можуть в себе втягнути світову культуру і привести її сюди. І для цього, безумовно, художня література як читання, яке дозволяє фактично стати носієм іншої мови, бо саме через художню літературу можна війти в мовний контекст. Це дуже важливо. І наклади книжок англійською дуже часто перевищують наклади книжок українською. Ось таке цікаве спостереження, так? А чи складно зараз з перекладами? Я не думаю, що колись буде добре з перекладами, бо завжди у видавців є бажання отримати все більш і більш якісний переклад. Ми вже можемо купувати права, бо рік тому я вам в інтерв'ю казав, що це неможливо, бо є заборона на оплату роялті за кордон. Ми можемо це робити. Українські видавці багато чого переклали за останній час. Перекладачів дійсно не вистачає. І для молоді це гарна робота – отримати такі контракти з видавцями. Причому нам потрібно не просто існувати на книжковому ринку і перекладати те, що зараз виходить в світі, а нам потрібно перекласти українською ті 3-4 тисячі книжок світового культурного надбання, наукового надбання, філософію, біологію, хімію, математику, все, що писали великі економісти, географи і так далі. Це фантастичний обсяг роботи, який повинні зробити видавці і перекладачі. І дуже важливо, щоб держава про це не забула, бо це фактично золотий фонд для бібліотек. От ви сказали, напрямки роботи видавництва дійсно змінились за час війни. Чи змінився читач? І як змінився? На що саме вплинуло? Як ви його можете образ оцінити? По-перше, читач мобільний, і тому багато книжок повинно виходити в м'якій обкладинці. По-друге, читач вже україномовний. І якість українського тексту – це важливо, тобто поганий переклад чи погано відредагована книжка українського автора – це завжди буде на очах у всіх. Тому читач вибагливий і вимогливий. І в-третіх, те, що потрібно сказати, читач в різних регіонах вже майже однаковий. Такого перемішування населення з заходу на схід, з сходу на захід не було багато років. І да, причини цього погані, але те, що українці з заходу побачили українців зі сходу і так далі, це величезний плюс для книжкового ринку. Бо ми тепер теж розуміємо, що українці всюду вимагають якісної літератури. З'явилися нові письменники, їх небагато. Потрібно зрозуміти, що повинен пройти якийсь час для аналітики того, що відбувається. Тому величезний український роман, який буде перекладений на 100 мов, ми ще чекаємо. Я думаю, що ми чекати на нього будемо 5-7 років після того, як закінчиться війна перемогою. А поки що, я думаю, наша справа робити максимальну літературу факту про те, що відбувається в країні, не художню літературу, спогади, хроніки, військові щоденники і так далі, по яких вже майбутні історики зможуть зробити нові книжки. Нову історію України, дійсно. Ви прийшли не з пустими руками, ви резюмували кілька примірників, так? Розкажіть, що ще ви привезли. Здивуйте. Це мій новий роман, який вийшов друком 2 місяці тому. Він, як бачите, називається «Вчора».
Це історія альтернативна, яка не відбулася, але яка є під попередженням для Європи. 14-й рік Віктор Янукович хотів збігти в Росію, але росіяни його не пустили. Повернули в Україну, вдруге розстріляли Майдан, і країна розділилася на дві частини. Таким чином є Східна Україна, якою керують Янукович і Азаров з росіянами, і є Західна Україна, якою керують спочатку Порошенко, потім Зеленський. А в 22-му році Путін разом з Януковичем і Лукашенка нападають на Польщу. І тут описана та війна, яка відбувається в 22-му році не на цій землі, але вона відбувається. І я не буду казати, чим закінчується, але закінчення відбувається в дату 22 грудня 2022 року. Путін любить цифри, а в цей день відмічається століття створення Радянського Союзу. Тобто тут показано те, що не повинно відбутися. Є ще одна книжка, яку я показую вам. Вона ще ніде в ефірі не була засвідчена. Це мій новий роман як автора, великий за обсягом. Як ви бачите, тут написано роман про двійників Путіна. Так. От тут я не буду спойлерити читачам, але я хочу сказати, що дія відбувається в Росії в сучасній, що існує кілька двійників, ними керують спеціально навчені люди, які фактично через них ведуть перемовини з іноземними лідерами, керують засіданнями Ради безпеки і так далі. А Путін існує, але десь там, на тлі. Бункер. Да. А потім його вбивають. А нічого не змінилося, бо є ці двійники. І ми зараз, коли будемо думати про те, що там відбувається, а ми впевнені, що він існує. А ми дивимося на ці різні фотографії, у одного скули високі, у другого вуха відтопирені, у третього пальці якось дивно виглядають, не так, як ми звикли. Да? Проблема не в Путіні. Проблема в створеній там системі влади, коли при владі КДБ, ФСБ, спецслужби. І це як колись в давньому Римі був Юлій Цезар, а кожного наступного імператора теж звали Цезар. Вони додавали слово Цезар в ім'я. Так і тут. Яка різниця, буде Путін другий чи Путін четвертий командувати? Все одно, для того, щоб війна закінчилася, українцям потрібно перемагати і не чекати, коли вб'ють Путіна або він помре сам. Ви резюмували, що ці книги є попередженням для Європи. Чи не плануєте перекласти їх? Ну, поки що перші дві, які називаються «Завтра» і «Вчора», вони перекладені англійською. І навіть можу сказати, що друга книжка, ну, вона в Україні купується англійською дуже, дуже активно, настільки, що вже додрук. Що стосується перекладу іншими мовами, то буде франкфуртська виставка, я на ній буду в жовтні цього року, і я маю надію на успішні перемовини з зарубіжними партнерами. Бажаємо вам дійсно успіхів в цьому. Ми раді, що ви дивуєте читача майже щодня і дійсно прогресуєте в цьому сенсі, бо ми маємо читати, ми маємо розвивати цей світ, свій книжковий світ, і маємо читати те, що дійсно зараз на часі і актуальне. Дякую вам за це. Нагадуємо, сьогодні говорили про видавничу справу «Фоліо під час війни» та вподобання читачів сьогодні. В гостях нашої студії був головний редактор видавництва «Фоліо» Олександр Красовицький. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».